Рематч. Врывайся в зарубу. Телеканал «Експорт» вітає вас, друзі, на матчі чемпіонату Української хокейної ліги «Перематч» між Краматорськом та Київським Соколом. Ступак допомагає Олендаренкові, але Жвачкін викрутився, екс-капітан Херсонського Дніпра. Ох, як хорошо підставлена ключка! І 1-0. Чудове накидання на п'ятак, чудово підставлена ключка і є взяття воріт. Одразу ж кинутися вперед і шайбу заволодів. Але захисники Непанова відробили, та ні, все ж погано, момент у Сокола. І зрівнюють рахунок Соколята. Здавалося б, Краматорськ шайбою заволодів, але втратив її. І знову, бачимо, ця двійка чудово відпрацьовує. Цього разу вже Смірнов скидає на Гільманова, і Гільманов не підводить свого товариша по команді. Зіграна команда Шафаренка, що може собі це дозволити тасувати п'ятіркою. Тут Антон Рубан виводить Сокіл вперед. І бачимо, як швидко в нас все змінюється. Поступалася команда Олега Шафаренка 0-1, але вже веде у рахунку 2-1. І вже три шайби ми з вами побачили, це лише перший період. Непогана скидка, постріл. І проходить шайба! Не зміг там зафіксувати Денис Караваєв ігровий снаряд, хоча спочатку здалося, що зробив сейв, але Іван Сисак записує у свій актив закинуту шайбу 3-1. Вистачає у нас цих молодих талантів, які з юніорських років вже доросли до дорослого рівня, які у різних грали чемпіонатах і за океаном, і в Європі, а у нас тут Сімчук Михайло збільшує перевагу до 4-1, ну і вже така прірва вимальовується між командами у рахунку. Передача в центр, кидок, ну і Дмитро Кубрицький спокійно на нього реагує. Іван Золотухін. Середнівському Гончаренко допомагає, там і Панченко також. Момент у Краматорська! І скорочить відставання господарі. 2-4. Користуються цю нагодою підопічні Павла Мікульчика. Михайло Геворкян тут бачимо. Намагання Сокола швидку контратаку провести невілює. І ось Краматорськ у грі, друзі. Краматорськ у грі. Як швидко все змінюється в нашому матчі. Як швидко все змінюється. Севастьян Карпенко робить рахунок 3-4. Ще 2 хвилини тому було 1-4. Писалена ключка. Хороший момент, хороша нагода зрівнювати рахунок була щойно. Але Іван Золотухін не переграє Дмитра Кубрицького. Далеко вже Денис Караваєв вийшов, в передачу сам віддав чужу зону. Хороша комбінація і 4-4 в нашому матчі. Який камбек! Який камбек у нас від Краматорська. Підопічні Павла Мікульчика задоволені, вони посміхаються. Ну і, звичайно, настрій хороший, настрій бадьорий, адже, здавалося б, з такої ситуації вийшли програшні. Боротьба, тим не менш, продовжується в зоні Сокола. Кидок, підставлена ключка, хороший момент. І міг тут Кубрицький пропускати в п'ятий, але ні. Знову Морозов, Фелікс Морозов, капітан Сокола. Під удар партнеру Павленко кидає. Добивання від Морозова. Морозов тут технічно хотів. Одразу він просто, як знаєте, як фехтувальним випадом своєю шпагою помиляється захисник Сокола. Подумав гравець киян, що його партнер стучить по льоду, щоб віддали йому передачу, але ні, це був гравець суперника. І ось до чого це все призводить. Іван Золотухін, здається, закидає у своєму дебютному матчі за Краматорськ. Дуже задоволений він, радість на його обличчі. І як тут можна не радіти, як 6 грають Соколи, Гільманов. Іде і не підставляє Антон Рубан ключку. І це, ну, по-іншому не назвеш, як суперперемога Краматорська. 1-4 поступалися господарі. 1-4. Але завдяки суперкамбеку
перемагають 5-4 київський «Сокіл». Парі-матч. Вривайся в зарубу.